На центральному автовокзалі Полтави Артем Головирин чекає на автобус до Охтирки. Квиток раніше коштував 90 гривень, зараз 180 гривень за одного чоловіка. Подорожчали квитки на автобуси і в інших напрямках, каже Оксана Левенко. Можна сказати, що тільки десь 30% перевізників по Полтавській області підняли ціни. Деякі на 10% підняли, деякі на 20%. Є випадки, що підняли на більше, поки таких випадків мало. Масово те, що підняли, це напрямок Гадяч, Лохвиця, це вже перевізники змінили вартість. В принципі, деякі також Кременчук вартість змінили. Якби це було у мирний час і якісь такі зміни були, я б, звісно, возмущалась. Зараз я не возмущаюсь, тому що йде війна, ми всі прекрасно знаємо, що бензину нема, дефіцит. Здорожчання пов'язане з проблемами із закупівлею пального. Воно стосується і міжміських, і приміських маршрутів, каже перевізник Микола Шупик. Машини дізельні всі стоять повністю, не виїжджають взагалі. 3-4 маршрути закрили повністю. Ковалюка там по одному машині, жуки по одному машині закрили. Ми підняли ціну на 5-7 гривень. Пока. Пенсіонерам, звісно, тяжко. І всім остальним теж. На таку зарплату, як вони платять мінімалку, і ще все піднімається, це просто абсурд. Із 18 гривень на 21 гривню, а потім сказали, ще буде дороже. Дозволили збільшувати ціну проїзду на Полтавщині від 6 травня. Рішення ухвалювали на засіданні Ради оборони області, каже Дмитро Лунін. Коли у нас зараз ситуація критична з нафтою, з переробкою та, звісно, з цінами, то прийнято було рішення відпустити ціни, щоб вони були ринкові. Але ми наголосили для всіх перевізників, написали їм листа, що ціни повинні бути економічно обґрунтованими. Заборона на підняття тарифів на проїзд в області діяла від 18 березня. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.